Із вступом у силу безвізового режиму українці отримали шанс показати себе у Європі та таким чином попрацювати над іміджем України серед європейців. Поки що це тільки прогнози, але європейські туроператори вже очікують збільшення туристичного потоку із України на 10-20%. Переповнений Бориспіль у перші дні без візу зайве тому підтвердження. Збільшення прямих контактів із європейцями має призвести до руйнування стереотипів щодо України в Європі, а руйнувати нам насправді доведеться багато. Не останню роль у створенні негативного образу України відіграють засоби пропаганди нашого недружнього сусіда. Про головні міфи та стереотипи щодо України в Європі європейські та українські експерти поговорили на круглому столі «Імідж України в Європі», організованому громадською організацією «Promote Ukraine». Ключові 4 негативні стереотипи – корупція, нетолерантність, те, що Україна взагалі не спроможна держава, і війна. У той час, коли за підрахунками експертів Росія вкладає близько 1,5 мільярда євро на рік у розповсюдження дезінформації та пропаганди всіма мовами світу, Україна може похвалитися лише кількома англомовними каналами із скромною аудиторією та низкою видань, орієнтованих на європейців. Результат – досить часто саме російські ЗМІ стають джерелом інформації про Україну. В умовах інформаційної та реальної війни це критично. Хочу розказати про журналістів з мейнстримових ЗМІ, які працюють з Москви. І це не хороший знак для України, тому що в основному це представники російських ЗМІ, які формують точку зору з Кремля. Україна завжди на другому плані. MH17. Через 100 днів після збиття літака вже була випущена книга за авторством моїх колег-журналістів, в якій відобразилася абсолютно точно думка про те, що це не російський БУК, що збив літак, а це український літак його збив. Допоки в Європі ще не придумали ефективного способу боротьби із російською пропагандою. Адже стандарти демократії та свободи преси не дозволяють заборонити або обмежити діяльність ЗМІ, які розповсюджують дезінформацію, а подейкуди і відверту брехню. Тож іноді під вплив таких медіа попадають навіть журналісти впливових видань. Чи та картинка, яку показують ЗМІ, є максимальним відображенням дійсності? Очевидно, що ні. Що на це впливає? Ми вже говорили про російські засоби масової інформації. Також слід згадати, що багато інформації про Україну готується в Москві, навіть не тільки коли це є навмисно підготовлена пропаганда. Багато міжнародних медіа продовжують використовувати тих кореспондентів, які базуються в Москві, які хоча й працюють на європейські медіа, але ми бачимо, що їхня точка зору все рівно є спотвореною російським інформаційним простором. Багато інформації навіть в українських медіа просто передруковується з російських, бо часом здається, що це простіше. Величезний внесок у формування позитиву про Україну відіграють події на кшталт Євробачення, адже вони – це той інструмент, який змушує європейців приїхати в Україну та на власні очі переконатися, що у нас є й багато позитиву. Більше половини тих, хто відвідав Київ, сказали, що бачать Україну у Європейському Союзі у найближчому майбутньому. Дані Інституту світової політики, який провів дослідження щодо вражень європейців від Євробачення. Один з найбільших стереотипів, які є на сьогоднішній день про Україну – це те, що тут йде війна. Справа в тому, що телебачення, воно гіперболізує, воно перебільшує сам факт того, що відбувається. І тому в уяві багатьох європейців враження таке. Вони пам'ятають кадри з Майдану, коли був вогонь, коли все тут палало. Потім ці кадри вони заміняються кадрами стрілянини на Сході. І вони в них десь сливаються в одне ціле і складається враження, що війна в Україні тотальна і вона йде усюди, включаючи її столицю Київ. І саме пісенний конкурс Євробачення дав цю можливість, дав цей привід західній пресі, західним журналістам приїхати сюди в Україну і вести звідси репортажі, писати статті. І фактично, якщо країна здатна провести під час війни такий конкурс в Києві, який вона провела на відмінно, це, власне, допомогло переламати оце сприйняття. Пісенний конкурс – не остання подія в Україні. Вже зараз нам треба готуватися до фіналу Ліги чемпіонів, одного із найпрестижніших футбольних чемпіонатів. Навесні наступного року він має пройти на Київському Олімпійському. Тож вслід за меломанами в Україну приїдуть футбольні фанати. І українців є майже рік, аби розповісти їм про Україну та переконати приїхати до нас якомога більше. У
нас є позитивні історії. Їх є багато, але ми не маємо як їх розказати, тому що у нас немає рупорів. Українці за кордоном – це цей український продукт, який може розповісти про себе значно більше і значно ефективніше, ніж будь-яка реклама. Допоки українські можновладці готуються до нових випробувань із підготовкою чемпіонату, у простих українців є змога взяти все в свої руки, приїхати в Європу, поговорити із європейцями та розказати про свою країну.